Вас вітає супермаркет «Насіння». Сьогодні презентую вам цибулю на пюро відоме параде. Параде – це цибуля на пюро, яка є найбільш популярною серед усіх представлених цибулів на ринку насіння. Подивіться, які вони красиві, які рівні, гарні. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.